Smile. Унікальна комбінація чотирьох компонентів допомагає заспокоїти сухий подразнюючий кашель, вивести мокротиння, зменшити біль у горлі. То Smile кашлю немає. Коли колір мого волосся бездоганний, я почуваюсь впевнена. Я не перевершена у всьому. З Color Naturals тепер 5 олій і в 4 рази міцніше волосся. Люблю мій насичений каштановий. А я мій сяючий блонд. Глибоке живлення, кращий колір від Garnier. Природно. Шукайте святкові упаковки Барні з доповненою реальністю. Нежить голови панує. Прийміть тизинк сила. Він допомагає зняти закладеність носа через 5-10 хвилин і діє до 10 годин. Вау. Це було круте свято. Ми відправляли подарунки і отримували їх. Комусь прийшло щось дійсно потрібне, комусь явно неочікуване. Але що кожен отримав точно – емоції. І наступного року їх буде ще більше. Ну, ви знаєте де. OLX, знайте. Ми захворіли. Температура є. Та у мене є Лаферобіон. Лаферобіон чинить виражену антивірусну дію, імуномодулюючу, та може зменшити тривалість та важкість ГРВІ. А для профілактики є спрей. Лаферобіон. Нехай діти ростуть без грипу та застуд. Скажи так святковому настрою!